Минув майже рік війни, як за цей час змінився український воїн? Деякі підрозділи, якщо говорити правду, деякі підрозділи виросли в професійному плані, категорично повністю змінившись. Опанували систему бою, опанували досконало, якісно, злагоджену роботу всіх підрозділів. Я маю на увазі зв'язку, розвідка, аеророзвідка, артилерія, снайпера, коректувальники, крупнокаліберні кулеметники, ЗАГС, ну і так далі. Тобто деякі підрозділи просто стали професійними воїнами і крошать, ну, досить серйозно цю навичку. Але є проблема в деяких підрозділах, тому що всі несуть втрати, в тому числі і наш підрозділ. І вибиваються лінійні керівники, лінійні лідери, ті, кого називають командири відділу, командири. І на їх місце приходять стерео, безумовно, з інших структур, безумовно, героїчні хлопці, але без досвіду, без психологічної стійкості, без достатньої мотивації. І це стає причиною, що інколи деякі підрозділи не витримують натиску, можуть дозволити собі відійти, тим самим оголивши нам вправо чи зліва плани і створивши трудності сусідам своїм. Мова йде про те, що треба більше уваги приділяти підготовці підрозділу в системі злагоджень ведення бою на рівні відділення, на рівні роти. Те, що у нас генеральний штаб, я без іронії кажу, все там в порядку працює. Те, що в вищих штабах там більш-менш за рідким виключенням адекватні накази, це теж правда. Але от нам зараз бракує польових командирів, які би на місці там могли брати відповідальність на себе, приймати рішення, швидко приймати ці рішення на базі досвіду, а не на базі теорії чи характеру. Бо відсутність цих людей компенсується зачасту героїзмом і геройськими жертвами з нашого боку. Як за рік змінився ворог? На жаль, маємо небезпечного окупанта, який вміє адаптуватися, який робить роботу над помилками, який постійно маніпулює. Ми маємо справу з дуже підлим, підступним і нелюдським ворогом. Він, окрім того, що до своїх постійно ставиться там, вводить зековські взаємостосунки, вони часто перевдягаються в нашу форму. Вони, якщо там говорять про зеків, дуже підступно ведуть війну. Наприклад, там можуть дозволяти підходити з піднятими руками, кричати, що ми здаємося, здаємося. Як тільки розслабились, вони закидують гранатами і починають штурм. Можуть різні провокації робити. Але загалом не це важливо. Важливо те, що вони реально аналізують нашу тактику, нашу поведінку і постійно під неї підстроюються. От, наприклад, розтовкли деякі підрозділи вагнерівну лінію. Вони зрозуміли, там, а там стоїть більш-менш боєздатний підрозділ. Вони не йдуть вже в прямий стик, вони підтягують арту, вони пускають у цих нещасних, щоб виявити позиції, на яких ми стоїмо. Після того, як нам доводиться, коли штурмують, доводиться їх вбивати. Коли ми відкриваємо по ним вогонь, вони засікають наші позиції і тут же накривають нас шквальною артилерією. До цього вони намагаються штурмувати, Вагнер намагається штурмувати, я вже казав, там, нон-стопом. Перший штурм, другий штурм, третій штурм. Зараз кадрові військові, з ними трошки складніше, ніж з Вагнерами. Нічого, в принципі, знайдемо підхід до них.